Рішення та обставини, які визначають перебіг подій. Дії, які змінюють історію. Теми, які хвилюють кожного. Слухай щодня, про що говорять у Києві. В програмі «Київ Інтерактив». «Київ Інтерактив». І продовжуємо «Київ Інтерактив» на радіо «Київ ФМ». Нагадаю, Ярослав Федоренко при мікрофоні. Далі говоримо про такий проєкт, як «Мрії дітей міста Марії». А саме діти з Маріуполя зняли фільм з українськими режисерами. Саме з 23 серпня триває благодійний кінотабір для дітей, що пережили окупацію в Маріуполі. І от під наглядом професійних кураторів Ukrainian Film School вони знімають власний короткометражний фільм. І з нами на зв'язку вже є Альона Тимошенко, засновниця і директорка Ukrainian Film School. Альоно, вітаю вас. Вітаю всіх, доброго дня. Так, і також Тарас Ткаченко, це режисер, сценарист, а також лектор Ukrainian Film School. Пане Тарасе, вітаю вас. Добрий день. Так, ну і для початку, власне, дуже крута ініціатива. Єдине, от хочу, щоб ви уточнили, зняли вже фільм, чи якраз це буде як фінал оцього кінотабору для дітей? І розкажіть загалом про Ukrainian Film School. Тоді я візьму слово. Так, дякую. Фільм вже зняли, в нас уже зміна закінчилась. Ми працювали, це був кінотабір для дітей, які були в окупації в Маріуполі. Потім вони виїхали і проживають в даний момент в Києві. Два тижні ми з ними працювали. Ми розказували їм про те, як кіно створюється, придумували цей сценарій, працювали з майданчиком знімальним. І далі вже в нас була потім прем'єра. Ми запросили батьків і в кінотеатрі на великому екрані подивилися фільм, режисером якого є якраз Тарас Ткаченко. Ось кіношкола Ukrainian Film School для нас проект кіноканікули, він не новий. Ми вже давно цим проектом займаємося. Протягом літніх канікул у дітей ми робимо такі канікули в нас на кіношколі. Ось, але цього разу ми вирішили зробити таку благодійну зміну. Це в нас другий проект. Перший в нас був кіноканікули Буча з дітьми, які були в окупації в Бучі, і друга частина це кіноканікули Маріуполь з дітьми, які були в окупації в Маріуполі. Пане Тарасе, а як було працювати взагалі з такими маленькими сценаристами, режисерами, і які там були ролі у цих дітей під час зйомки фільму? Ну, ви знаєте, справа в тому, що тут є різні форми фіналу такої, таких кіноканікулів. Часто це ігрові роботи, і насправді вони до цього зняли ігрові свої роботи за своїм сценарієм. І я скажу, що вони впоралися не набагато гірше, ніж наші студенти, які заводово навчаються майже рік у нашій школі. Але ми вирішили зробити документальну історію про них, тому що мені здається, що їхні дитячі безпосередні свідчення, вони дуже зараз цінні. Це такий, знаєте, документ доби. І ми вирішили перейти на документальну історію. І ми вирішили, що вони будуть брати інтерв'ю. І вони брали інтерв'ю один в одного. Тобто ми були там, ми там світло ставили і так далі, але ми намагались мінімально втручатися в їхні розмови. І раптом діти заговорили один з одним. І насправді для мене відкриттям було те, що я потім побачив на монтажному столі, тому що попри те, що ми показали цей фільм батькам, дітям, ми показали дуже-дуже чорновий монтаж. Зараз триває монтаж, і от остаточна версія буде, я думаю, невдовзі, за пару тижнів готова. Але ті спостереження, ті дивні якісь речі, які вони відкрили, откровення, вони були дуже зворушливі, і ми навмисно не питали в них ні про там жахи Маріуполя і так далі. Ми питали про мрії, ми думали, вийде дуже світле кіно, але діти, які самі між собою говорили, самі брали один в одному інтерв'ю, так чи інакше, ними зачепили і питання свого майбутнього, і питання того, що вони бачили в Маріуполі, і того болю, який вони пережили. І ми просто це не спиняли, ми, знаєте, завмерше слухали цю правду, яку діти розповідали одне одному. І це потрясаючий для мене досвід, те, як вони відкрилися, те, як, про що вони говорили. Одне зі спостережень було дуже дивним для мене. Коли було питання, вони самі почали ніби повторювати один одному. А що ти хотів би забрати з Маріуполя, з дому, якби ти міг забрати? Один предмет. І ви знаєте, на першому місці, звичайно, були дитячі іграшки, очікувано, а на другому, я уявити не міг, подушка. Практично всі діти казали, я хочу забрати свою подушку. І знаєте, це від цього комок в горлі стояв, чесно скажу.
ніби нічого особливого, але оця щирість дитяча, вона неймовірна, і я думаю, що цим і буде цей проєкт, скажімо, не схожий на все інше. Так, дуже складно, коли от саме в такий час змінюються мрії дітей, і от у Альони Тимошенко ще хотів також уточнити, чи можете розкрити таємницю, можливо, які ще були мрії, тому що от після почутого від щойно от від Тараса Ткаченко, власне про подушку, це дуже, дуже так трагічно. Чи були там якісь більш позитивні, не пов'язані, наприклад, з війною? Чи все от було якраз навколо цього? Ви знаєте, в основному це були мрії, звичайно, щоб Путін здох і війна закінчилася, Україна перемогла. Це була мрія в усіх. Далі ми хотіли все-таки з ними відійти від теми війни і щоб вони жили в своєму дитинстві, на яке вони мають право, яке вони повинні проживати і мріяти про щось інше, так? Ось. І коли ми їх запитували, то це були зовсім якісь такі, скажімо так, навіть невеличезні якісь мрії, навіть якусь частинку нам там вдалося реалізувати. Там хтось хотів, я не знаю, ролики, хтось якусь іграшку, і вона потім з'являлася в кадрі. Ну, тобто якісь такі, скажімо так, мрії, які можуть здійснитися. А глобальна мрія про перемогу – це ж наша спільна мрія для всіх. Ось було ще таке спостереження, наприклад, в нас була одна дівчинка, яка постійно ходила з великим рюкзаком, і вона там носила все своє життя. Ось вона в нас навіть в кадрі так само з рюкзаком, тому що вона його ніколи не залишала. В неї там були її малюнки, були її фломастери, якісь іграшки, які вона привезла з Маріуполя. І в неї ось залишилось таке відчуття, що все, що в неї є, це все вміщає цей рюкзак. Вона дуже боялася з ним розстатися або його десь втратити. Тому ось такі ще були спостереження. Причому ця зміна, вона була, скажімо так, для нас дуже відповідальною. Ми дуже хвилювалися перед запуском, тому що ми бачили частину історії профайлів цих дітей. Ми бачили, що у когось із них вони втратили батьків, хтось там пропав безвісти. Ми розуміли, яка це величезна відповідальність для нас, щоб не погрузити дітей знову в цей... Вибачте, це є світ війни, про те, щоб ми їх все-таки кудись перенастроїли на інший шлях, на шлях майбутнього, світлого майбутнього, щоб вони мріяли і жили в цьому новому світі, в такому безпечному максимально, як це можливо на даний момент. Ну, хтось хотів стати художником, хтось, до речі, чомусь у дівчат було дуже розповсюджено, вони хотіли лікарем-косметологом. Чомусь, да, там щось 3 чи 4 дівчинки лікар-косметолог. Видно, це така якась у них уявлення, що це дуже престижна професія. Ну, от, хлопці, звичайно, хотіли стати бізнесменами, от, всі поголовно. Ну, тобто, нічого такого, знаєте, прямо дивного. Звичайні мрії звичайних дітей, звичайне їхнє дитяче безпосереднє уявлення про майбутнє, але у них у всіх є відчуття і мрія про дім, тому що в них нема дому, у них нема ні в кого дому. І одна дівчинка каже, я хочу мати невеличку хатинку свою, де я буду жити сама. І поруч я хочу мати хатинку, в якій будуть жити мої батьки. От. Причому це каже дівчинка, якій там 15 років, і якої вже не повинно бути такого наївного сприйняття світу. А в неї, знаєте, як якась відбувся, ну, що називається, повернення в раннє дитинство, тому що їй хочеться захисту, їй хочеться затишку, їй хочеться якогось відчуття впевненості. І це ці мрії, вони, от головні мрії, вони не були сказані, вони були між рядками. І зараз головна проблема монтажу, і знаєте, що називається, ювелірність цього монтажу в тому, щоб ці мрії між рядками, які ми гостро відчули, коли ми слухали їхні розмови, зберегти на плівці і дати на екрані. Ну, до речі, чую дуже героїчні такі мрії у дітей, власне, які, нагадаю, от діти з Маріуполя зняли фільм з українськими режисерами з назвою «Мрії дітей міста Марії». Власне, якраз у нас зараз перервемося на коротку рубрику, яка називається «Герої України», і сьогодні якраз про Віталія Грицаєнка, і потім продовжимо розмову. Про людей, чиєю сміливістю написана сучасна історія країни. Герої України. Герої України. На Київ 98 FM. Герой з найстражденнішого міста в історії 21-го століття – Маріуполя.
Заступник командира окремого загону спеціального призначення «Азов» з бойової та спеціальної підготовки старший лейтенант Віталій Грицаєнко, позивний «Гоголь». Народився у Полтаві. Навчався у Харківському університеті внутрішніх справ. Добровольцем став до лав Азову у перші роки, тоді ще неоголошеної російсько-української війни. На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Віталій зі своїми бійцями утримував рубежі в районі Маріуполя. Його підрозділ знищив понад два десятки танків та бронемашин російських окупантів, відбивав численні атаки рашистів, не давав їм висадити в Маріуполі морський десант. А у ніч з 18 на 19 березня група бійців «Азову», до складу якої входив Віталій Грицаєнко, здійснила успішний рейд в тил противника. Воїни знищили ворожий командний пункт, підірвали склад з боєприпасами та знищили кілька десятків російських окупантів. На жаль, ціною цієї блискавичної операції стало життя відважного офіцера. Під час запеклого бою він зазнав смертельного поранення. 2 квітня 2022 року старшому лейтенанту Віталію Грицаєнку присвоїли звання Герой України посмертно. Про людей, чиєю сміливістю написана сучасна історія країни. Герої України. Герої України. На Київ 98 FM. Продовжуємо ефір на радіо Київ ФМ. Ми, власне, продовжуємо говорити з Альоною Тимошенко, засновницею і директоркою Ukrainian Film School, а також Тарас Ткаченко, режисер, сценарист, лектор Ukrainian Film School. І от якраз буквально кілька хвилин ми говорили про мрії, мрії маленьких маріупольчан, а можна так сказати, власне. Власне, проєкт цікавий. Альона, мабуть, до вас ще буде таке запитання. Розкажіть більш технічно, як вдалося організувати от саме зйомку цього фільму, знайти дітей, і от як це все відбувалося? Ми зв'язалися з фондом маріупольським, який є тут в Києві, з мером міста Маріуполя, замісниками. Вони нам допомогли, в них тут є вже, здається, 12 тисяч переселенців, які проживають в Києві. Ми розказали їм про проєкт, презентували його і попросили, щоб вони самі нам відібрали тих дітей, які в них є, з якими вони працюють, кого б вони порадили, для кого цей проєкт цікавий буде. Далі зв'язались вони вже з батьками, розповіли, що це, і потім ми вже їх запросили. Діти до нас приїжджали кожного ранку о 10-й годині і їхали з кіностудії «Фільм.ua» о 6-й вечора. Тобто в них повністю був розпланований весь день. Одразу з ними проходились по всім павільйонам, дивилися, де які будуть локації, як це буде зніматися, розповідали їм. Тобто в них був такий досвід роботи і в кадрі, і роботи поза кадром, щоб вони бачили, тому що, перш за все, там тільки на канікулу це познайомити дітей з професіями, про те, як кіно створюється, про те, щоб вони побачили. І навіть ось ми говорили з вами про мрії, там була вже частина дітей, я згадала, які казали, що після кіноканікул тепер я хочу бути там актрисою, чи хочу бути оператором. Навіть ось такі мрії в них нові з'явилися під час проєкту. Так, дуже цікаво. До речі, цікаво якраз з приводу різноманіття мрій дітей. А от у Тараса Ткаченка хотів якраз, навіть не банальне таке запитання, як вам було працювати з дітьми, тому що розумію, що в фільмах, які ви знімали до того, там брали участь як актори якраз багато дітей. А от якраз з приводу, наскільки діти, які евакуювалися з Маріуполя, наскільки у них зараз психологічно стан, складно навіть от описати, наскільки вони зараз спокійні і от ідуть якраз відкриті такі до будь-яких змін і до будь-якого навчання. Я боявся більше до зйомки, насправді. Розумієте, там ще була така певна пересторога, що були діти абсолютно різного віку. Там від 14 років найвище до, я не знаю, 7-6 років. Тобто, і розумієте, така серйозна форма інтерв'ю взаємного, я думав, як вони поведуться. І, чесно кажучи, в якийсь момент, я думаю, що ми всі думали, щось вийде, щось не вийде, отак. Ми думали, що результат буде набагато скромніший. Але коли діти сіли в кадр,
і почали говорити один з одним, почали запитувати. Я не очікував таких цікавих, осмислених запитань. Я коли навіть презентували, я казав, дякую вам за те, що ваші діти такі розумні, такі одухотворені і такі осмислені. Тому що це були розмови абсолютно свідомих людей. Там не було, знаєте, якогось загравання з віком і так далі. І чому я кажу, що я мінімально втручався? Тому що вони це робили дуже-дуже повноцінно і дуже якось так змістовно. І вони, власне кажучи, дали зміст цій всій історії. І я вже в якийсь момент на другий день просто не мав жодного страху. Заходили діти, семилітні, сідали в кадр. Ну, були, звичайно, такі одірви та покинь. Там одна парочка, яка сіла і почала обговорювати ігри, і які вони грають, і які суперсили хочуть для тих чи інших героїв. І збити їх з цього було неможливо. От, коротше, просто набрались терпіння. Вони поки не переговорили про всі свої ігри, вони не почали розмову про щось інше. Ну, звичайно, є дитяча специфіка, але так, взагалі, я був здивований їхнім ставленням до життя, глибиною осмислення. І знаєте, головне відкриття для батьків на прем'єрі було те, що вони кажуть, ми навіть не знали, наскільки глибоко діти розуміють те, що відбувається. Тобто, здавалось би, дитина 4-5-6 років, вона не повинна багато речей усвідомлювати. І вони були здивовані, наскільки діти усвідомлювали ситуацію, наскільки вони розуміли все. От. І мені здається, що це ще такий спосіб подумати нам всім про те, що діти, яким нам здається, не розуміють до кінця ситуацію в країні, насправді дуже добре її розуміють, і це накладає набагато глибший слід в їхніх душах, відкладає, ніж ми собі думаємо і уявляємо. Навіть тих, хто, можливо, зараз, як ми думаємо, не бачить цю війну, повірте, слід в їхніх душах надзвичайно глибокий. От, до речі, ви якраз кілька хвилин тому говорили про складності монтажу, і я впіймав себе на думці, чи складно було взагалі різати оцей весь матеріал, чи ви все залишили? Ну, от саме тому, що я зараз і в монтажі перебуваю, цю складність я і переживаю. Складно. Складно чому? Розумієте, наприклад, багато дітей говорять про одні ті ж самі речі, і ти розумієш, що тобі забагато, що вони всі говорять про це, але кожна дитина щира по-своєму і рука не піднімається. А для мене, як людини в цьому, скажімо, яка в цьому проварилась, це вся ця інформація надзвичайно важлива. Я розумію, що глядачеві треба її трошки прибирати. І це зараз така боротьба з самим собою, яка відбувається. Є очевидні речі, які пішли в смітник без жалю, як я, наприклад, розказую про ці ігри комп'ютерні. Десь вона викличе посмішку, я це залишу. Але взагалі це зараз боротьба з самим собою. Тому що цю щирість дитячу її різати надзвичайно складно, повірте, набагато складніше, ніж це було інтерв'ю з дорослими людьми. Ну, і потім я ще кажу, що багато речей вони сказали так, що воно вгадується між рядками. Воно не в їхніх словах, але між рядками там дуже глибокі речі. І оце зберегти – це великий труд. І це труд не технічний, це труд такий, знаєте, змістовний, який ми зараз робимо. І в цьому зараз головний виклик цього фільму. Ми показали, можна сказати, ще серій матеріал. Я думаю, що з часом ми покажемо цю історію. Я, можливо, буде декілька версій, довша, коротша. Ну, зараз, поки що, скажімо, мене тримає ставлення до цих дітей і тримає від того, щоб я безжально, знаєте, холодно різав на монтажному столі все, що не сказав. Так, розумію. І на завершення вже у Альони Тимошенко хочу запитати, щодо Ukrainian Film School, скажіть, чи буде продовження от саме для дітей, чи вже були такі думки зробити ще одну таку подію, такий проєкт? Ви знаєте, я дуже хочу, щоб було продовження, і ми плануємо це робити і далі. Взагалі, мені здається, що цей проєкт він може тривати і рік, і два, і скільки треба буде. Але ми наступну зміну плануємо якраз на канікули, які будуть у дітей. Зараз вони всі пішли в школу, ми чекаємо канікули, які будуть в школі в кінці жовтня, і плануємо провести ще одну таку зміну. Ми бачимо, що ці діти, вони приходять до нас... Я не можу сказати, що вони там затиснуті якось дуже сильно, там чи психологічно не готові, але через два тижні вони все одно змінюються. Ми бачимо, що вони стають більш осмисленішими, що вони якісь більш такі
вдумливі чи що. Тобто, і всі оці історії, які ми з ними проговорювали цих два тижні, їм не страшно про це говорити. І мені здається, що навіть коли у дорослих виникає страх про те, що там поговорити з дитиною про війну, його не має бути, тому що діти дуже легко це про це говорять, і для них це якби плюс в тому, що вони це проговорили і вони живуть далі. Мені здається, що дорослі якраз цю ініціативу мають підтримувати і не боятися. Тому для нас вже не так страшно. Ми вже таких дві дні не зробили, і ми б хотіли робити це надалі, тому що я бачу в цьому позитивний результат. Мені здається, що це ще дуже корисно батькам, які бачать своїх дітей, бачать їхню розмову. Вони набагато краще починають розуміти своїх власних дітей, з якими вони про це боялися говорити. Так, і це чудово. Я сподіваюся, що справді от більше дітей ви будете залучати якраз до Ukrainian Film School. І я думаю, це дуже позитивно впливає, як ви сказали, і на дітей, і на батьків. Дякую вам. Це були Альона Тимошенко, засновниця і директорка Ukrainian Film School, і також Тарас Ткаченко, режисер, сценарист і лектор Ukrainian Film School. Рішення та обставини, які визначають перебіг подій. Дії, які змінюють історію. Теми, які хвилюють кожного. Слухай щодня, про що говорять у Києві. В програмі «Київ Інтерактив». «Київ Інтерактив».